8 вересня ці металеві кралі вийдуть на пробіг Міклашевського – перший автомаршрут до Новомосковська довжиною 32 кілометри. У ньому візьмуть участь машини з різних міст України. Зі 120 заявлених на трек вийдуть 30 пілотів. Вони керуватимуть найгарнішими, найстарішими та найраритетнішими екземплярами світового автопрому. В чому ідея цього пробігу? Чому імені Андрія Міклашевського? Тому що іменно 111 років назад Андрій Міклашевський організував перше регулярне сообщення між Екатеринославом і Новомосковським. То есть наши историки Николай Чебан и Валентин Старостин нам это подсказали, мы это взяли и, как говорится, на основании этого сделали такой исторический пробег. Цей захід організатори планують зробити для Дніпра традиційним. Автомобілі, які беруть участь в заїзді, діляться на три класи – імпортні, вітчизняні та спортивні. Марки машин не повторюються, запевняє засновник музею машини часу. Самый старый автомобиль у нас идет из музея, это они конкурируют. BMW 321 39 года и Opel Admiral 39 года. Остальные машины, ну, фактически это автомобили всего мира. То есть присутствует Ford, присутствует Lincoln, присутствует Mercedes, присутствует Volkswagen. В общем, задайте мне марку машины, я скажу, участвует она в пробеге или нет. Анонсувати масштабний захід організатори вирішили міні-автопробігом по місту. Рушили з місця майбутнього старту – історичного музею імені Дмитра Яворницького. Від музею в цьому заїзді беруть участь 4 автомобілі. Усі олдскульні. Проте один із них виділяється особливо – радянський автобус КАЗ-651 73-го року випуску. Він слугував для перевезення особливо небезпечних злочинців. Міліцейської техніки до наших днів дожило дуже мало, оскільки вона списувалася і нещадно утилізувалася. І дуже добре, що даний екземпляр дожив до наших днів. Ви ж бачите, він навіть в необычній фіолетовій розкраске, непривичній для міліції. Это раньше, когда такие автобусы начинались эксплуатироваться с 50-х годов, тогда милицейские автомобили были окрашены в фиолетовый цвет с красной полосой. Маршрут автотреку пролягав вулицями Гончара, Чернишевського, Гагаріна, Яворницького, а потім по Воскресенській пілоти виїхали на Січеславську набережну. Фестивальний причал став фінішем цього заїзду і водночас майданчиком для ще однієї події – першого у Дніпрі фестивалю Space Swing. На триденний фест з'їхалися близько 100 учасників. Хореографка з Одеси Олександра провела відкритий майстер-клас – олдові танці серед раритетних машин для всіх бажаючих. Ми будемо танцювати Чарстон, Чарстон 20-х років, от музика вже звучить, яка нам потрібна. Буде небольша зв'язочка із движеній, ми її вивчимо, за півчаса станцюємо в різні темпи, щоб люди почували дух і прелість всіх цих танців. Зародилися вони в Америці у 20-ті роки і розвивалися паралельно зі свінговою музикою, звідси і назва. Їхнє жанрове різноманіття вражає. Це і бугі-вугі, і соло-блюз, пальбоа, чарльстон, і, звісно, лінді-хоп – найпопулярніший стиль танцю. І цьому є декілька причин. Це соціальні танці, це одне з того, що двигає його, що не обов'язково там, ну, свой партнер, вот только с этим партнером, а можно танцевать с любым. Кроме того, плюс в том, что вы можете прийти совершенно в любом возрасте. Я вважаю, що це одна із найголовніших, саме оця веселість, цей драйв, який ламає всі твої зажими та кордони. І, звичайно, це якісна музика. Тому що не всі люди там люблять танцювати у клубі. Якщо ти там музикант і тобі подобається джаз, це тебе приваблює більше. Навчитися танцювати свінг дуже легко, каже викладачка. Аби відчувати себе впевнено на танцполі, в середньому достатньо 2 місяців. А ще знання 3 правил. Слухати музику. От у нас є біт. От. Вес на одній нозі завжди, так? И улыбаться, это тоже очень важно. 5, 6, 7 и тач, степ, тач, степ, остались, тач, и степ, и тач, степ, тач, степ.
Мастер-класс чудесный, это очень веселые, легкие, радостные танцы. Классный мастер-класс, мне кажется, людям понравилось. В принципе, ну, не сильно сложно было. Прекрасный, один из самых лучших мастер-классов этим летом, это точно. Он приятный, потому что он под джазовую музыку и на берегу Днепра.